По всій Україні сьогодні проходить акція протесту міжнародних автоперевізників. Долучилися до протесту і на Закарпатті. Близько 30 вантажівок у знак підтримки акції вирушили колоною з Мукачева до Чопа. Водії вимагають від влади збільшити кількість дозволів на транспортні перевезення за кордон. Передумовою всеукраїнській акції стало запровадження із 1 січня 2020 року електронного бронювання дозволів, що фактично паралізувало роботу міжнародних автоперевізників. Ми всеукраїнським страйком в першу чергу вимагаємо право на працю згідно Конституції. Першим ділом. Другим ділом хочемо, щоб чітко і прозоро було видача дозволів, квотування дозволів було на цілий рік з пакетною видачею поквартально для всіх перевізників, для всього рівня, від великих до малих, щоб ніхто не страдав, в електронному виді, а не так, як зробило зараз Міністерство транспорту. І негайне відмінення бронювання, яке Міністерство ввело, навіть з нами, не посовітувавши, на початку, тобто в кінці грудня. Придумали систему бронювання, яка практично не працює. У нас половина машин простоює у парках, вони не можуть нікуди поїхати, і нас ніхто не чує. Єдиною колоною з прапорами, на яких гасла із закликом до влади припинити знищення українського автоперевізника, водії та підприємці намагаються привернути увагу чиновників. Зараз чиновники зігнали наших водіїв, які стоять по 2-3 доби за дозволами, як стойло, як коров зігнали, і люди мучаються, замість того, щоб побути разом із сім'ями і або зробити роботу, яку ми плануємо собі. Щоб здати дозвіл, то теж є проблема, тому що треба вистояти чергу. А я приїхав з рейсу, вже уставший, хочеться додому. Вже, як кажуть, і постиратися, і помитися, а тобі треба там більше півдня простояти, щоб отримати той дозвіл. Автоперевізники рекомендують видавати дозволи за європейським алгоритмом. Кругом нас країни – Словакія, Польща, Росія, Угорщина – всі країни, всі працюють по одній схемі, видають дозволи, потім машини їдуть, під них завантажуються. У нас же все по своєму, по українському, і ми далі придумовуємо свій велосипед. У нас водій має піти у ПВД, відстояти там чергу, купити собі дозвіл, і потім він має після цього ще кудись поїхати. Після він має вернутися в ПВД, стати в чергу знову, здати цей дозвіл, і потім піти завантажитися і знову чергу. Водій два рази йде в чергу ПВД для того, щоб зробити одне перевезення. Нагадаємо, акція проходить по всій Україні. Епіцентр протесту розвивається у Києві, де під Кабінетом міністрів зібрались автоперевізники. Якою буде реакція влади та коли ж і в чию користь вирішиться проблема, дивіться у наступних випусках.